18 травня Україна вшановує пам'ять жертв депортації кримських татар та відзначає День боротьби за права кримсько-татарського народу. По всій країні проходять заходи до 75-х роковин цієї трагедії. У столиці вони розпочалися ще з вчорашнього вечора і тривають сьогодні протягом усього дня. Президент Петро Порошенко заявив, що сподівається на внесення змін до Конституції щодо автономії кримсько-татарського народу. За його словами, вони допоможуть у боротьбі за повернення території Криму до складу України. Має бути завершено законодавче закріплення невід'ємного права кримсько-татарського народу як корінного народу України на самовизначення в складі незалежної української держави. Сподіваюся, із внесенням змін до Конституції України щодо визнання закріплення права кримсько-татарського народу на національну територіальну автономію в складі української держави, я твердо переконаний, що ми лише посилимося в наших прагненнях про відновлення державного суверенітету України над Кримським півостровом.